Позбуватися зайвих кілограмів, граючись, науковці Великобританії запевняють, що винайшли найпростіший спосіб схуднення. Для цього потрібен лише мобільний телефон. Мінус 12 кілограмів за 3 місяці. Фіона Стоун досягла такого результату без спортзалу та особливих дієт. Усе, що робила, гралася в своєму телефоні. Це все діє на підсвідомості. Всього кілька хвилин в день поклацати на малюнки в програмці, на мобільному і все. Воно працює саме. Програма, про яку розповідає Фіона, надзвичайно проста. Усе, що вона вимагає, щонайшвидше тиснути на екран, коли предмет у зеленому кружечку, і ігнорувати, коли у червоному. В зеленому з'являються овочі та фрукти, у червоному – шоколад та чіпси. Так науковці привчають мозок уникати шкідливої їжі. Ось ця червона ділянка – це смугасте тіло мозку, багате на дофамін – речовину, яка передає емоційну реакцію. У багатьох людей дофамін активується з виглядом їжі і передбачає, скільки людина з'їсть та скільки ваги набере. Усього 10 хвилин на день і за тиждень можна побачити зміну асоціацій мозку та реакції на їжу. Людина привчається негативно ставитися до шкідливих перекусів та уникати їх в реальному житті. Ми постійно оточені рекламою шкідливої їжі, тож звикаємо споживати саме її. Ця програмка додасть трохи балансу, коли вирішуєш, що з'їсти. Програмку вже випробували на 83 піддослідних. У результаті всі вони споживали у середньому на 220 калорій в день менше. Тож тепер розробники працюють над версією для дітей. Світлана Чернецька, новини телеканал «Інтер».